первинне сортування – це відокремлення ПЕТ-пляшки з метою його недопущення для складування на полігон. Приватний підприємець використовує його як вторинну сировину і передає для переробки, для виробництва досить потрібних товарів подальшому. У своєму договорі він прописав, що він протягом цього року має встановити 180 контейнерів для ПЕТ-пляшки. Перші 100 контейнерів він вже встановлює. На даний час встановлено вже 70 контейнерів, і в нього так тижнями йде завантаження по місту. От в кінці тижня він виставляє наступну партію 20 контейнерів по місту.